Динамічне програмування на Python. Динамічне програмування використовує різні алгоритми вирішення задач. Зараз розглянемо на прикладі алгоритму знизу вгору та згори вниз. В першому прикладі визначимо алгоритм обміначі за допомогою алгоритму ДП знизу вгору. Я створив перелік з метою підведення підсумки, який називається table, встановивши його розмір n плюс 1, оскільки ми збираємося оцінити n плюс 1 загальних чисел Fibonacci. Далі оновили значення для базових випадків у таблиці, встановивши нульовий та перший індекс, відповідно 0 та 1. Єдине, що залишилося зробити, це переглянути таблицю та щоб заповнити її. В кінці ітерації отримуємо n-не число Fibonacci за останнім індексом table. Тут table це таблиця для таблиць. Виповняється оце. Далі заповнюємо табличну таблицю, цю починаючи з 2. Тут ми вже маємо доступні результати і мінус 1 та і мінус 2, оскільки вони вже були оцінені, та повертаємо значення таблицю. Вирахуємо алгоритм Фібоначчі з перших 10 чисел. Це виходить 5. Це був алгоритм ДП знизу вгору. Наступний це зверху вниз. Єдиними змінами, які внесено до алгоритму Фібоначчі, є додавання та використання цього нового словника. Визначили словник в цьому світі, щоб він був доступний для всіх FIB. Далі, після базових випадків, ми перевіряємо, чи вже оцінене число, чи ні. Далі, якщо воно було повернуте, то ми його запам'ятовуємо. В іншому випадку нам потрібно оцінити цей результат. І саме тут ми робимо рекурсивний виклик. Це метод зверху вниз. І так само виходить з перших 10 чисел 55. Далі задача рюкзака. Нам потрібно скласти речі в рюкзак так, щоб була максимальна сума. Тут використовуємо базовий випадок, коли закінчилася ємність або предмет. Далі перевіряємо рішення в таблиці пам'ятки. Якщо закінчується ємність, то об'єкт пропускається. Далі
зберігається в таблиці пам'яток. Тут вже використовуємо повернення, то використовуємо рекурсивний виклик. І тут створюємо словник нагадування. Тобто нам задача полягає в тому, щоб товари ємністю такою, цінами, тобто вагою 1, 1, 2, 3, цінами 2, 8, 1, 10 відповідно, та рюкзак ємністю 4. І потрібно, щоб це щоб була максимальна сума. Тобто вийшло 18, нас там додали товари вагою 3 та товар вагою 1. Наступна задача – це знайти кількість способів для розбиття купюри номіналом 10. Тут використовуємо рекурсію, тобто рекурсивне рівняння, щоб і знайти кількість способів, яке це можна зробити. У нас є купюри номіналом 1, 2 та 5. І виконуємо задачу. Тобто є 4 способи, щоб розбити купюру номіналом 10.